Одним з перших у Гомелі проголосував старшиня гарвиканкама Петр Кириченко. Виборчий участок номер 10 центрального району розміщений у 24-й школі. Керівник міста віддає свій голос за стабільність, мир і незалежність. Вибор мій. Вибор за стабільність, за мир, за процвітання, за построєння сильної, незалежної Білорусі. Тобто за той курс, який ми проводимо останні всі роки. На участку, розміщеному 27-й школі, яка носить гоноровий статус «Школа міра», виборщиків віншують активісти обласного відділення фонду міру. Молоді гомельчані, які вперше приймають уділ у виборах, отримують сувеніри і значки миротворців. Я думаю, що вони будуть робити все, іменно, щоб, перш за все, в нашій країні був мир, дружба, взаємопонімання і согласие між народами. Це дуже важливо. І от від того, як ми їх сьогодні настроїмо на миротворчість, на дружбу, буде залежати майбутнє. Я думаю, що кожен із нас, хто сьогодні прийшов голосувати вперше, прежде всього відчуває відповідальність, тому що саме від нашого вибору залежить те, як ми будемо жити далі і як буде розвиватися наше державство. До речі, на виборчому участку, розміщеному в школі міру, свій вибір зробила і народна артистка Республіки Білорусь Галина Павлянок. Вона відзначила, що завжди приймає активний уділ у виборах. Якщо я в Гомелі, то я обов'язково йду голосувати і за депутатів місцевих, ну, тим більше за кандидатуру президента Республіки Білорусь. Я вважаю, що люди, які проголосували і йдуть на вибори, це люди дуже відповідальні. Вони віддають свій голос і нерівнодушні до судьби своєї країни. У Гомелі вибори не тільки політична подія, це справжнє свято. І робота виборчих участків організована так, щоб можна було не тільки у комфортних умовах проголосувати, але й отримати шмат корисної інформації і просто відпочити. Непосередньо на участках можна звернутися за консультацією до юристів, медиків і інших спеціалістів. Поход на вибори частіше за все справа сімейна, а тому не забули про дітей. Для їх створили гульнові зони, де вони можуть приємно і з користю провести час. Сьогодні вибори проходять під девізом «Всі сім'ї на вибори». Очень много деток идет, и поэтому сегодня у нас оборудованы места для детей. Это и рисование, это какие-то спортивные мероприятия. Перед виборщиками виступають творчі колективи міста. Усього у Гомелі заплановано біля 500 концертів. Підтримують настрой і працівники гандлю. При цьому націнка на продукцію знижена недзе на 20%. На прилавках присмаки на будь-який густ. Підприємства організують вистави-продажі. Максим Савін, Ольга Вальченко, Дмитрий Радянко, телерадіокомпанія «Гомель».